Сьогодні можна відпочити і попливти на рибалку. І не на просту рибалку, а на підводне полювання – дайвінг. Шеф, усе готове. Балони наповнені киснем, ласти начищені. Оселедця вже прив'язали до лодки. Але є проблема. Так, агенте Кіт, ви колись навчитесь вирішувати проблеми, а не створювати їх. Займайтесь цим самі. І скажіть усім, що шеф таємної рибалки, шеф таємної поліції на рибалці. І королеві також так сказати. Мяу. А що з королевою? Вона загубила свою корону. Мяу. Знайдіть її. Вона загубила її в морі над чортовою безоднею. Тобто там, де живуть підводні монстри. Мяу. Люблю рибку ловити. Мяу. Але тільки не у чортові безодні. Кажуть, що тут живуть найпотворніші і найжахливіші створіння на всій землі. Мяу. Їх так і називають морські чорти. Думаю, що корона саме в них. Ой, а чого це так стемніло? Мяу. На великі глибини сонячне світло не проникає. Тут панує вічна темрява. Увімкніть освітлення. Мяу. Тоді буде видно нас, а ми нічого не помітимо ззовні. Ой, а що це там світиться? Камеро, пошукай справу на рибу з величезною пащею, до голови якої проросла вудка з ліхтариком на кінці. О, дякую, бачу. Морські чорти та їх родичі насправді є рибами-вудильниками. Вудка – це виріс на їхній голові. На її кінці в особливому міхурці живуть бактерії, що світяться. На світло вудильника підпливають рибки. Йому залишається лише закрити пащу, щоб їх упіймати. Дуже цікавим є те, що у багатьох видів вудильників малесенькі самці прокушують шкіру велетенських самок і приростають до них ротом. З часом їхні очі і кишечник розсмоктуються, і такі самці стають зовнішніми паразитами самки. Це необхідно для того, щоб самці і самки не розгубили один одного на великих глибинах у темряві. Так, зараз ми рукою-маніпулятором забираємо корону і швидесенько тікаємо нагору. Ці будильники виглядають справжнісінькими монстрами. Алло, це ваша королева. Хочу висловити вам персональну подяку за героїзм у пошуках моєї корони. Агенте Кіт, дзвонила сама королева і подякувала нам за корону. А що це ти робиш? Якщо будильники ловлять рибу, то, може, я таким методом спіймаю мишу? Сумніваюсь. Хіба вона лусне з цікавості, побачивши тебе в такому вигляді? Або зі сміху.